активістів в усієї України з'їхалися, щоб їх охороняти. І то все. На Майдан вийшло уже на другий Майдан. По всій Україні кілька мільйонів людей. Що змінилося? Люди перестали боятися. Бо тоді, коли була революція на граніті, люди з тоталітарного суспільства елементарно боялися заявлятися про свої права. Але, як ми бачимо, Майдан не поміг, і яничари зараз потроху все відкатують назад. Чому? Тому що мало не боятися. Треба ще усвідомлювати деякі дуже важливі речі. По-перше, це відповідальність за свій вибір. На чому ґрунтується така відповідальність? Я думаю, кожен з вас принаймні раз чув від своїх батьків, сусідів, вчителів або ще, що держава повинна. Нам те-то-те-то. Держава мусить зробити те-то-те-то. Що це означає? Це означає, що вони не ототожнює себе з цією державою, що є держава якась, і є вони. І ота держава може їм дати гроші, може не дати. Хоча насправді держава Україна – це ви. І всі гроші, які є в державі України – це ваші податки, податки ваших батьків, праця ваших батьків і так далі. І саме ви маєте вирішувати, куди давати гроші, чи куди не давати. Тобто ви маєте насамперед усвідомити, що нема окремо вас і окремо держави. Ви і держава – це є щось спільне. Після цього ви, може, почнете усвідомлювати і перевіряти тих, кого ви обираєте, як вони розпоряджаються вашими грішами. Пам'ятайте, що ці гроші в державі – це ваші гроші. І ви маєте право і маєте обов'язок контролювати, як ці гроші витрачаються. І після того, відповідно, і переходити до вибору людей, яким ви можете довірити. Яким чином перевіряти цих людей? Найпростіший спосіб ще 2000 років тому сформував такий собі еклезіаст. Хоча деякі, ну переважна більшість християнських церков вважає його апокаліпсис з апокрифом і не канонічним текстом, але еклезіаст, пророкуючи перед День Страшного Суду, писав, як настануть часи темні і смутні, і з'явиться багато пророків ложних, але слова їхні будуть чисті і прозорі і невіддільні від правди. Але судіть їх не за словами їхніми, а за ділами їхніми. Істина вам відкриється. Тобто ніколи не забувайте те, що той чи той політик робили раніше. Скажімо, якби люди пам'ятали, що 2005 року тодішній секретар РНБО скупив весь цукор і організував цукрову кризу в Україні, щоб продавати цукор втридорога, навряд чи люди проголосували за нього на виборах президента України. Тобто, судіть за ділами. Друге, це знов таки, після обрання не розхолоджуватися і продовжувати контролювати свого обранця. Скажімо, в Америці, коли президент Ніксон після вибуху Уотергейтського скандалу сказав, що він буде судитися, його партія прийшла до нього і почала просити його, щоб він погодився з усіма звинуваченнями і пішов у відставку добровільно. Чому?
Бо вони знали, що якби Ніксон почав пручатися, всі американці вийшли б на вулиці, і тоді б не стало не тільки Ніксона, і взагалі всієї цієї партії. Но саме це і обумовлює те, що Америка є однією з найбагатших країн світу. Кожна людина там пам'ятає свої права і готова за них боротися. Чого я й вам бажаю на добраніч, і нехай вам насниться ваша свобода. Що, закінчилось? Так. Не встиг запустити щось. Цей самий диктофон, а він говорить, що...